Миротворчий контингент ООН на Донбасі стає дедалі реальнішим. Це питання вкотре обговорили напередодні телефоном президент України Петро Порошенко та генсек Об'єднаних Націй Пан Гі-мун. Йшлося і про гуманітарну ситуацію на сході нашої країни. Порошенко, зокрема, поскаржився, що бойовики не пускають на підконтрольні їм території гуманітарку з України та від Червоного Хреста. Також глава України закликав очільника ООН допомогти звільнити Надію Савченко. Говорив телефоном Порошенко із віце-президентом США Джозефом Байденом. Президент подякував за направлення до України американських військових інструкторів і проведення спільних навчань. Водночас Джо Байден повідомив, що США готові надати Україні цього року кредитні гарантії на 1 мільярд доларів. Американська сторона також може фінансувати проекти з надання гуманітарної допомоги вимушеним переселенцям та постраждалим у результаті війни на Донбасі.